А ось жителі Литовецької громади зібрали допомогу на фронт. Люди закупили одяг, вологі серветки і засоби від комарів на суму понад 10 тисяч гривень. Адже в літню пору такі засоби вкрай необхідні для військових. Найближчим часом усе це поїде до наших захисників. Жителі громади щиро дякують усім, хто долучився до цієї доброї справи.